Вечір добрий, четвер на календарі. Традиційно о цій порі програма «Точка зору» продовжує інформаційне мовлення телеканалу «Орбіта». В лютому цього року особистому складу Покровського районного управління поліції представили нового керівника. Вже 3 місяці нашу поліцію очолює Юрій Кондрацький. А про те, що вже вдалося новому начальнику та про одвічні кримінальні проблеми Покровська, ми сьогодні, власне, з ним і поговоримо. Добрий вечір, Юрій Миколаївич. Доброго вечора. Хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, чекаємо на ваші дзвінки, зауваженнями, питаннями, або просто з вашою точкою зору, або беріть участь в нашому опитуванні за QR-кодом, яке тривало протягом сьогоднішнього дня і зараз триває в ефірі телеканалу «Орбіта». Питання, яке ми ставили на цей раз, звучить так. Як ви оцінюєте роботу Покровської поліції? Підсумки підіб'ємо наприкінці програми. Отже, от все сказала, що ми традиційно говорю на початку. Знаєте, до начальника поліції, як до мера міста. Завжди дуже багато питань, тому що мер уособлює собою владу, а ви уособлюєте собою законність у цьому місті. А з нею, як відомо, не завжди все так гладко. Є з чим розбиратися. Давайте почнемо з того, що ви очолювали поліцію Добропілля протягом 3 років. Чи можете порівняти криміногенну ситуацію наших 2 міст? Взагалі, порівнювати криміногенну ситуацію різних міст досить незручно, тому що кожне місто має відповідні свої кримінальні провадження, кримінальні проступки і так далі. Чому? Для зрівняння. Для прикладу, проведу вам місто Добропілля, так і місто Покровськ. Я тут, як ви зауважили, в посаді з лютого, з 1 березня. Проведу для прикладу, якщо на сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що в поліції Покровська майже 357 мільярдерів на сьогоднішній день, то їх на 100 менше в місті Добропілля. Тобто ви розумієте весь обсяг і об'єм роботи. Однак в деяких, для прикладу, кримінальних провадженнях є різниця. Тому що, для прикладу, проведу, якщо в Покровській поліції працює майже 360 чоловік, то в Добропільській 155 за штатом. Так, якщо на сьогоднішній день є 9 скоєних грабежів в місті Покровськ, то і 9 скоєно в місті Добропілля. Тобто, ви розумієте, населення, так, і різницю, і кількість працівників, які працюють для розкриття даного злочину. Тобто, у нас злочинність знижена в даному напрямку. Якщо взяти скоєння тяжких тілесних ушкоджень, що в Добропіллі завжди вони навіть лідірують по області, на сьогоднішній день у них 4 таких було факти за даний період часу, то в Покровську було їх лише 3. Тобто ми розуміємо, що в даних тяжких, то особливо тяжких, в деяких позиціях лідирує Добропілля. Однак, якщо взяти скоєння крадіжок, то, для прикладу, їх у нас майже на 150 більше скоєних, ніж в місті Добропілля. Тобто конкретно сказати, де криміногенна ситуація, ніхто вам не зможе, тому що є певний штат працівників поліції, кількість населення і так далі. Ну, добре, якщо вам не подобається порівняння, давайте відійдемо від них. Чим особливий Покровськ? От в плані криміногенної ситуації, яких злочинів тут більше або менше? От що вам тут подобається? Особливості злочинності немає для того, щоб ви говорите, чим особливий Покровськ. Ну, можливо, тут є якісь певні злочини, яких десь більше. Завжди чи десь менше. Завжди населення турбує деякі речі. Тобто, це наркоманія. Ми розуміємо, так, з нею потрібно боротись. Тобто, вона на сьогоднішній день в місті Покровську трішечки лідирує. Так. Ми повинні з нею боротись, ми відповідно проводимо наші оперативно-технічні заходи, ми намагаємося зараз документувати те, що людей досить турбує, це закладки. Ми розуміємо, що ловлячи закладчика, так, на сьогоднішній день у нас майже задокументовано 12 злочинів по збуту наркотиків, однак ми розуміємо, що якщо ми документуємо закладчика, все-таки хтось перевіз йому, так, звичайно, так. Не з неба воно ж впало. Так, наркотичні засоби, і тому ми повинні це відслідковувати дані. Ми працюємо спільно з Службою безпеки України. На сьогоднішній день у нас є тісна співпраця. Ви бачите, це недавно бачили по реалізації деяких кримінальних проваджень, що стосується бюджетних коштів. Тому я рахую, що нам потрібно трішки часу. Я розумію, що певні верстви населення можуть сказати, скільки нам ще того часу потрібно. Так, час потрібен на все, і ми повинні з порозумінням ставитись, тому щоб задокументувати такі вид діяльності, як збут наркотичних засобів, для деяких
можу повідомити, це досить тривалий період часу. Ну, давайте, я буду вас переривати, давайте. Ми про це ще поговоримо. Давайте. У нас буде така можливість. Давайте. Давайте подивимось коротке відео про те, як і з чого ви розпочали свою роботу, тому що ну, ми з вами познайомились трохи раніше, так? І вже була можливість поспілкуватись давайте. З вами. От давайте пригадаємо, там, як це було, а хтось, можливо, побачить це вперше. Давайте. Угу. Юрій Кондрацький, 36 років, майор поліції. Службу в правоохоронних органах розпочав у 2006-му. Кілька років працював на керівних посадах поліції Хмельницької області. 3 роки очолював поліцію Добропілля. В лютому 2021 року був призначений начальником Покровського районного управління поліції. Активно пропагує спорт серед підлеглих. Сам є майстром спорту з боксу. Щоб нашу роботу гарно робити, нині потрібно жити. Ось і все. Я привик, щоб завжди була в підрозділі дисципліна. Дисципліна і порядок – це повинно бути найперше. Скільки? 40. О, вже краще. Запам'ятайте, любий особовий склад, він є надійний, він є гарний, він є чудовий, професійний. Тому що якщо не професійний особовий склад, з ним потрібно більше займатися. Кондрацький. Де він бачить себе там через 5-10 років? Немає такого поліцейського, який би не хотів стати генералом. Все, на цьому крапка. Ну, добре, до того ще треба там так дійти, дістатися. А поки що от ви одразу прийшли і початок, скажімо так, вашої роботи у Покровську, він позначився саме темою такої низки резонансного ДТП. І останнім часом вони одне за одним стаються у місті і ну, якісь зі смертельними закінчуються смертю. Винуватцем одного з таких резонансних ДТП, що сталося у місті, був п'яний водій, інший за неофіційну інформацію теж був там під якимось допінгом. От чому водії не бояться сідати за кермо на підпитку, як ви вважаєте? Дивіться, я можу сказати однозначно вам, що ми за останні місяці збільшили кількість виявлення статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення майже вдвічі. У нас на сьогоднішній день задокументовано 104 факти керування водіями у нетрезвому стані. Ви розумієте, що це майже кожен день, тобто щоденно працівники груп реагування патрульної служби документують даний вид правопорушення, тобто що є досить негативним. Чому водії зловживають? Ну, це питання не до мене, це, напевно, питання до виховання. Ні, не чому вони зловживають? Чому вони не бояться у такому чи стані чому сідати вони не бояться? За кермо? Це, напевно, потрібно запитати тих водіїв, під час яких ми оформляємо. На жаль, ви не маєте змоги приїхати і з ними поспілкуватися. Ну, якщо ви знайдете час, я гадаю, що ми можемо співпрацювати, так ми можемо вас посадити в екіпаж патрульної поліції, ви дійсності побачите, як дане правопорушення документується. І можете поспілкуватися напряму. Чому вони так роблять і чому вони не бояться потім відповідальності, мені це невідомо. Якщо є збільшення, тобто ми зможемо констатувати той факт, да, що немає того росту корупції, так, якщо їздять в стані алкогольного сп'яніння, значить вони поліції платять кошти, так як деякі багато громадян мають собі на увазі. Однак, якщо є збільшення документування даних правопорушень, про що це свідчить? Тобто, що хлопці почали працювати, вони почали виявляти, вони почали проявляти свою принципову позицію, вони чують вказівки керівництва, вони чують вказівки своїх безпосередніх керівників, також вони бачать нам в цьому місті жити, і вони бачать, що твориться, і тому це наша спільна боротьба. Я рахую, що в позитив ми зайдемо. Чому скоюються дорожньо-транспортні пригоди? Аналізуючи факт, ми можемо сказати, що це перевищення швидкості. На превеликий жаль, нами на державному рівні не передбачено для груп реагування патрульної поліції прилади автоматичного щитування швидкості. Розумієте, воно би змогло зменшити кількість ДТП. Для прикладу вам приведу, я також на сесіях в місті Добропіллі раніше виступав, поставити елементарну річ в місцях скоєння резонансних ДТП лежачих поліцейських. Відколи ми їх були поставити, також ми хотіли світлофори поставити, додаткові у нас аварійність на двох перехрестях знизилась на нуль.
Тобто є певні дії. Давайте перерву вас, у нас дзвінок є, продовжимо цю думку. Добрий вечір. Так, вечір добрий. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звуть? Ніна Вікторівна. Добрий вечір, Ніна Вікторівна. Слухаю ваше запитання. Значит, это обращение к новому нашему руководителю, да, начальнику милиции, не в, так сказать, это не замечание, это просьба, обращение, по поводу чего ко мне обращались неоднократно избиратели, мои знакомые, коллеги, и вот буквально вчерашний случай со мной. Навести порядок нужно на зебрах, улица, в частности, Днепропетровская, участок, переход с улицы проспекта Шахтостроителей к Экомаркету. Суть. Значит, останавливается машина, и человек, вот я, пытаюсь пройти. Хорошо, что я успела затормозить. Из-за нее выскакивает, не едет, а летит на бешеной скорости иномарка, и она просто могла меня сбить. Это случай не обо мне. Это часто так случается. На этих зебрах ведут недостойно. Предложение, можно ли установить видеокамеры, вот там, где эти самые участки такие тяжелые, и они активны, где много людей переходит. Камеры наблюдения, это первое. Может быть, полицейские, чтобы они притормозили. Там разные зубы, что часто случается, машина стоит, тяжелые машины, тяжелогрузные стоят, а вот эти вот легкие, они из-за них вылетают, и, естественно, несчастьем легко может случиться, да они и случались. Вот и все. Насколько реально, и я считаю, рационально эти камеры, полицейские, и может быть еще, чтобы предупредить вот эти страшные ДТП. Тем более часто в алкогольном и наркотическом опьянении бывают водители. Все, благодарю. Дякую, Ніна Вікторівна. Да, Ніна Вікторівна, дуже вдячні, досить слушне запитання. Ви вірно зауважили, що можливі такі факти, там де зебра. Я гадаю, що є певна робота, яку ми можемо зробити для цього. За камери, Ніна Вікторівна слушно каже, якщо ми взяти для прикладу місто Київ, так, там по всьому Києву стоять камери відеосчитування швидкості. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що по Києву зменшилась кількість ДТП, зменшила кількість так називаємих, як нас називають, літання водіїв на великій швидкості. Тому, я гадаю, я вже про це думав. Ми ж створили спільну групу разом з міською радою стосовно боротьби з наркозлочинами, а також аварійності на дорогах. Я гадаю, що я недавно був у відпустці, я вийшов, ми це питання, знову я зустрінувся з заступником мера і з радником мера, ми це питання переглянемо стосовно встановлення даних камер, а також лежачих поліцейських, тому що вони дають свій позитивний результат. Якщо навіть і хтось не згоден, однак ми констатуємо той факт по статистиці, де стоять лежачі поліцейські, водії в відсотках, напевно, 90 знижують свою швидкість, чим тим надаючи перевагу в руці нашим пішоходам. Ну, і все ж таки, повертаючись до нашої розмови, багато нарікань від мешканців на те, що не бачать вони на вулицях патрульних груп, як піших, так і автопатрулів. От нещодавно ми знімали розвод поліцейських, так, на площі Шибанкова, якщо так, у нас є ці кадри, можете показати їх, а вони є. Чому так? Чому от, начебто кожної п'ятниці ви вишуковуєтесь, розходитесь, отримують всі, не знаю, як це правильно називається, наряд, так, свій. Чому не бачать, як ви гадаєте? Дане питання, чому не бачать, мені невідомо, тому що особисто сам в п'ятницю на ні патрулювання взагалі вони по рознарядці мають приходити раз в місяць. Але проаналізувавши криміногенну ситуацію, також з адміністративними правопорушеннями, яка діється, особисто прогулявся у нас по парку, побачив, який час відпочивають люди, як відпочивають. І що для цього зробити для більшої безпеки громадян. Тобто моїм наказом та розпорядженням, що п'ятниці та що суботи буде заступати мінімум 5 піших патрулів з метою охорони публічної безпеки та порядку законних прав громадян. Тобто ми вирішили, ми проаналізували всю ситуацію. Я розумію, раніших піших патрулів не було, на сьогодні вони у нас з'являться в місті. Чому п'ятниця, субота на сьогодні? Тому що це найбільший скоплення людей. 5 патрулів – достатня кількість? На даний час я
перевіруючи достатню кількість, ми по аналізу скоєння правопорушення також по території, яку ми будемо патрулювати, визначили. Тому що у нас 5 патрулів – це в тих місцях, де є значне скуплення громадян. У нас ще також є 2 патрулі, 3 піших патрулі, які патрулюють наше місто. Тобто в районі залізничного вокзалу, в районі автовокзалу, також в центрі міста. Ви зараз говорите про громаду чи тільки про місто? Зараз говорю про місто. Про місто. Про місто Покровськ, так. На сьогодні. Давайте дзвінок ще послухаємо, потім продовжимо. Так, добрий вечір. Алло. Так, як вас звуть? Добрий вечір. Добрий вечір, Тетяна Олексіївна. Я б хотіла такий вопрос задати. А должны ли сотрудники полиции соблюдать правила дорожного движения, пропускать на зебре? Вот такой у меня вопрос. 2 раза было случай на село Ровно, чуть меня не сбили, и в Мирнограде на шиномонтаже. Именно сотрудники полиции. Дякую за ваше питання. Ну, Мирноград – це також ваші підлеглі. Так, так, точно. Любий працівник поліції, як любий громадянин України, повинен дотримуватися правил дорожнього руху. Це не тільки пропускання пішоходів на місцях, визначених для пішоходів, тобто зебрах, а й інші правила дорожнього руху. Якщо є такі факти, будь ласка, я свій телефон вам на передачі ще минулого разу зачитав всім. Я рахую, що можете до мене звернутися. Я ніколи не було такого, що не підняв телефон. Якщо не підняв, то одразу зателефонував, відповів по межі компетентності на всі запитання. Тому що іноді у громадян виникають питання, де поліція некомпетентна. Давайте, однак... Так, ми наприкінці ще поговоримо, як з вами там зв'язатися, і ось це питання у нас прозвучить. Ми поспілкувалися з жителями та зібрали у сюжет. Тут кілька проблемних перехресть, на яких постійно стаються аварії. Жителі їх навіть називають чорними точками. Давайте подивимось. У Покровську чимало проблемних перехресть, які відомі кожному місцевому водієві. На них завжди пожвавлений рух, відсутні знаки, світлофори та лежачі поліцейські. Як мінімум, перетнути таке перехрестя водіям коштує нервів, як максимум – вскочити в ДТП. Перетини вулиць Пушкіна та Москаленка, Шевченка та Прокоф'єва – сумно відомі водіям. Незадоволені безконтрольним рухом і жителі ще однієї центральної вулиці міста. Ми знаходимося на розі вітрів, вулиця Солов'яненка і вулиця Волонтерська. На цьому перекрестку кожну суботу, а то через суботу, трапляються аварії. Но тут немає знаків, немає лежачих поліцейських. Но, і так виходить, у людей в'їхали в дом. Ми просимо владу і надлежащі служби, поліцію, міліцію, всіх, кого це стосується, зробити односторонні движення. Ще однією проблемою для жителів цієї вулиці є стихійна торгівля, яка перешкоджає руху автівок та людей. На углу стоїть машина, яка торгує круглий рік овочами, яка закриває обзор руху з повороту. Бо рядом з ними забудували торговий кіоск. Я звертаюся до влади всіх рівнів. По-перше, це те, що люди не платять налоги. Це патенти. Навести порядок в торговлі. У нас є ринок, який пустий. Завезіть людей в ринок, хай люди сплачують налоги, податки, все як положено. Або закон є, або його немає. Якщо ми на всіх рівнях будемо робити все, кому щоб здумалося, то практично держава перетвориться в гондурас. Жителі вулиці Солов'яненка потерпають не лише від чисельних ДТП біля своїх будинків. Заважає їм і наркопритон, що утворився поруч. Тут завжди ошиваються ті, хто робить так звані закладки та наркомани. Кожен рік на цьому дворі є покійник. В тому році забрали труп, вчора теж у нас забрали тут труп. Зараз цей дім, який валиться, ми переживаємо, діти гуляють в футбол. Не дай Бог, хто-то побіжить за м'ячом і в цей момент не обвалиться стіна комусь на голову. Нацполіція, бідна, спасіба хлопцям, вони ніколи не відказують. І служба взагалі молодці, умниці, вони реагують завжди на всі наші звернення. Нема дорікань ніяких. Але не може Нацполіція тут жити. Ми просимо і начальника міліції, і служби, які там є, і мера, в кінці кінців нашого, обратіть увагу на центр міста.
От така ситуація, так от дійсно це центр города, міста, що ми можемо казати, так, за якісь райони віддалені, якщо саме в центрі відбуваються, ну, так, такі я вас речі. Зрозумів дане питання, зрозумів. До речі, також слушне, це те, що ми з вами спілкувалися стосовно дорожньо-транспортних пригод на цих перехрестях. Я ще з вашого дозволу візьму дане відео, тому що я ще погано знаю адреси вулиць. Я гадаю, що ми в цій групі, яка створена між міською радою, я в понеділок особисто переговорю з членами даної групи, керівником від міської ради даної групи, де ми, я висуну питання наше, висуну його письмово, своє бачення, як завжди, як поліція. Однак подальше залежить від влади, тобто виділення коштів на ті ж самі елементарне поліцейські лежачі, так, елементарно на встановлення дорожніх знаків. Це ті елементарні речі, які компетенція, ну, на жаль, не наша. Ну, що стосується так, от цього будинку покинутого, в якому так одвічні трупи, як там кажуть, щороку новий труп. Тому що там така ситуація, просто це огородити, там є власник цього майна, тобто там потрібно просто прийти, проговорити це все, сісти і розібратися. Але, ну, знову ж таки, хто це повинен там робити, велике питання. Давайте, як завжди, почнемо. З поліції? Що завжди, да, завжди люди звертаються до нас в будь-якій причині, по будь-чому. Якщо ми розуміємо, що досить є багато служб, які відповідають за правоохоронну діяльність, однак всі люди знають, що є поліція, є виклик 102. Тому я дану адресу собі записав, ми відпрацюємо даний будинок, ми встановимо в дійсності власника, ми поспілкуємося з міською радою ще раз по поводу даного будинку. Вірно, жінка зауважила, що ми завжди приїздимо на виклики, які є, тим паче вона зауважила за закладки відповідні, те, що я вам вже повідомляв. Ну, тобто туди їздити постійно, ну це ж важко, ну простіше, мені здається, вирішити цю проблему один раз кардинально і, ну, закрити питання. Так? Ми поспілкуємося по даній проблематиці, гадаю, що ми отримаємо згодом позитивний результат. Тема наркотиків одвічна. От ми зараз покажемо кадри з наших чисельних програм, сюжетів по наркотикам, скільки ми їх робили, ну вже і важко підрахувати. Ви неодноразово заявляли у своїх публічних виступах, що боротьба з наркотиками, ну це один з ваших пріоритетів. Власне, сьогодні ви з цього почали розмову. Ну от так і в сюжеті ми побачили, що центр міста на притон перетворився. От також ми поїздили по аптеках для того, щоб, ну, якось з'ясувати, наскільки зараз, чи змінилась ситуація, чи є якісь певні зрушення у цій темі. Ну, от як ви гадаєте, чи вдалося нам щось придбати? Ви скажіть. Ну, на вашу думку. Ми ж на передачі «Поле чудес», вгадайте. Ви нам, будь ласка. Чи вдалося, чи ні? Я вам повідомити не можу, це ваша робота, будь ласка. Ну, так, як і наша. Ну, давайте подивимось. Давайте. Колишні наркомани, умовно Саша та Денис, згодилися нам допомогти у придбанні заборонених препаратів. Точки, де можна купити подібне без рецепту, хлопці знають добре. За планом, спочатку ми залишили в таких аптеках камеру, а потім була черга хлопців. В одній їм одразу ж відмовили, посилаючись на відсутність препаратів. Ні, ну. Ні. Ні, ну, так? Раніше було таке. Ні, нема. У селищі Динзаводу одна з аптек виявилась зачиненою. У ще одній хлопцям також відмовили. Здрасте. Здрасте. А є? Нету. А? Ну, а гарпін там? Ні. Ну, таких, похоже, нету. А гарпін нету? Не получаємо такі препарати. Да. Я не положу. А гарпін є? Получаю. Порадівши, що заборонені препарати нам не продають, наостанок ми вирішили завітати ще до однієї аптеки, місце знаходження якої ми вам навмисне не розголошуємо. І тут... Добрий, добрий вам день. А? Я можу продовжити? Ну, давай. Значить, маленький. Ну, давай, тільки. Бачу маленький. Маленький 45, большой 80. Давайте дві маленькі і... Да, есть сейчас моменты в городе, которые, моменты аптеки, в которых нельзя это приобрести.
Есть преграды, закрыли. Многие аптеки закрыли. Но есть и аптеки, в которых можно приобрести это все. Немножечко сложнее, там что-то поприкрывали, да. Ну, вот в данный момент нашли где. Допустим, мне уже нужна немаленькая доза, допустим, если больше количества его употреблять и повышать дозу, то будет эффект лучше, знаете, как бы псевдорадость, псевдосчастье жизни, знаете, которую мы получаем. Ну, от, власне, все, що купили, собі нічого не залишили, і хлопцям нічого не оставили. Давайте ви це в мене все вилучите, як речовий доказ. Так, по закінченню передачі так. Ми вас вилучимо. От, дивіться, останні років 10 ми знімаємо одні й ті самі аптеки, де всі знають, що відбувається. Чому так? Ну, бачите, слушно ви зауважили, останні років 10. Вірно? Останні років 10. Тому я хочу на цьому зосередити увагу. Ці питання потрібно було задавати раніше тим керівникам поліції, міській владі, тому що це одвічна робота всіх разом, всіх служб. Мені задасте питання, ви бачили роботу, як провела нещодавно поліція стосовно деяких аптек, які у нас існують в місті. Ми продовжуємо дану роботу, тому що, прийшовши сюди, я також проаналізував ситуацію з наркоманією і побачив деякі аптеки, які продають, на жаль, відповідні речовини, які забороняються. Тому наша робота в подальшому продовжується. Ви бачили всі, ми викладали це в засобах масової інформації, що було вилучено, яка робота була проведена спільно з іншими службами. Тому що, я гадаю, що результати ви наші побачите, і вони будуть досить позитивними. По даній аптеці ми з вами поспілкуємося окремо. Прохання зараз в ефірі адресу не говорити, не тому що щоб хтось її не знав, а тому що ми могли дійсно провести наші оперативні заходи з метою її документування і направлення в подальшому звинувальним актом до суду правопорушника. Добре. Зараз наркоторговці активно використовують всі сучасні технології. Неодноразово ми показували, як представники муніципальної служби замальовували ось всі ці інтернет-посилання. Ви долучаєтесь до цієї роботи? Ну, от ми бачимо таких художників, які малюють, а потім... Дивіться, ми з Миколою Миколаївичем Шабельником організували спільну справу стосовно наркоманії і боротьбі з нею. Тобто, як ми можемо профілактувати, як ми можемо боротись. Це досить великий комплекс заходів, і на превеликий жаль ми можемо констатувати той факт, що в дійсності у нас є дані, як ви говорите, адреси, куди може звертатися наша молодь, на превеликий жаль. Однак, свою роботу ми завжди виконуємо. Я для цього сюди і прийшов, щоб показати вам відповідні результати роботи, тому що ви їх і побачите. Але це не справа одного дня і одного місяця. Я вам для прикладу приведу. Ми в Добропіллі задокументували дві групи в 20-му році, також 21-му на Донецьку область. Тільки ми їх задокументували, тобто три чоловіка займалися незаконною діяльністю. Дану групу ми документували майже рік. Тобто, що в суді вони не змогли потім мати будь-яких, навіть найдрібніших можливостей уникнути відповідальності. Тому що гарно проведена оперативна робота дає потім свої послідовні результати. Я розумію, що наркоманія на сьогоднішній день у Покровську досить велике проблемне питання, як і в громадськості, так і у всіх. Я вважаю, що навіть спільними зусиллями, тому що це не робота тільки однієї поліції. Є певний план, який ми склали разом з міською радою, також де приймає участь муніципальна поліція. Вона також створена була для того, щоб допомагати боротися з правопорушеннями на вулиці, тим паче там в них в штаті більшість – це колишніх працівників поліції, які перебувають зараз вже на пенсії. Тому роботу вони знають і гадаю, що ми зможемо позитивно здійснити заплановані заходи. Дзвінок маємо, давайте послухаємо. Добрий вечір. Добрий. Так, добрий вечір, як вас звуть? Валентина. Слухаємо вас. У мене таке запитання. Ну, є у нас пішохідні доріжки, але немає у нас перетину їх з бордюрами. Людина у візку не може перетинути бордюр і потрапити в тому місці, де потрібно переїхати. Ну, це можливо згідно закону. Про яку вулицю йдеться? Або наприклад, від дитячої поліклініки на Шахтарському переїхати на вулицю
Пушкіна. Там пішохідна доріжка є, але немає, але там перед тим стоять бордюри. Те ж саме там в районі автостанції, якщо людина встає на візку на мікрорайоні Сонячний, перетинає в сторону автовокзалу, теж пішохідна доріжка, але немає там, не убрані там бордюри. Те ж саме на протязі всієї цієї вулиці, ну, як вони там, захисників України. Там далі тоді на там зробили, убрали бордюри, але там такі накрутили асфальт, що людина на візку в таку погоду може перевернутися. Дякую. Ну, я так думаю, що Юрій Миколаївич зрозумів проблематику. Ми направимо листа відповідні органи влади. Ну, це не зовсім влади. До так, поліції. Так. Ми направимо листа відповідні органи влади. Чому я це вам говорив дане питання, що завжди люди звертаються до нас першим. Тобто ось так. А що стосується продажів через інтернет? Заведені є оперативно-розшукові справи. І ми документуємо певну діяльність. Я не можу вам в студії повідомити багато чого, в зв'язку з тим, як це є, буде порушенням закону з моєї сторони. Однак на даний час у нас проводиться відповідна робота. Якщо вам буде цікаво, ми зможемо поспілкуватися найбільш детальніше, трішечки пізніше. Добре. Серед повідомлень громади найбільше, а саме 275. Дайте нам структуру цих повідомлень. Ні. Інший скрін. Про домашнє насильство, так? От це з вашого, так. З вашого звіту перед громадою ці цифри. От і ось ця цифра 275, вона так нас дуже здивувала і збентежила. Тобто це майже кожного дня один або мінімум два виклики про домашнє насильство, так? І наскільки я зрозуміла, що серед підоблікового елементу 210 сімейних бешкетників, так, ну як вони так, називаються. Стоять на обліку. Ну, чи спрацьовують на них профілактичні бесіди, от чи мають ці виклики якісь продовження? Ви зауважили досить слушне запитання, по якому я вже працюю протягом декількох років. На даний час ми спільно з Добропільською громадою, чому ми розпочали там спільний проект і ми його продовжуємо, тому що ми відбували також спільні зустрічі по даному питанню. Колись я затронув його, коли ми були в місті Маріуполі, і з нами проводила пані Наталя, вона тоді була заступником міністра з даного напрямку роботи. І я одним з перших задавав певні питання по боротьбі з домашнім насильством. Це досить питання великого обсягу, повірте мені, на законному рівні прийняли досить багато чого, однак деякі щеблі, які є нижче, вони не можуть відповідати тим вимогам, які на сьогоднішній день є. Чому? Тому що ми документуємо дане насильство сім'ї, однак є відповідні, там повинні бути будинки, де повинні ми поміщати, так, або постраждали. Ну, дивіться, у Мирнограді є шелтер, але, знову ж таки, з оцих 275 випадків, нуль було туди направлено. Тобто, ну... Ми не можемо направляти примусово. Це я розумію. Ну, тут, можливо, так, хотілося б проговорити про те, що це ще питання так до самих жертв того самого звичайно. Насилля. Так? Що більшість сімейного насилля, скоюється у стані алкогольного сп'яніння. Тобто, а зазвичай це вихідні дні, а також святкові. Тобто, іноді буває так, що я для вас просто наведу цифру, з цих 275 складних адміністративних правопорушень, тут є деякі сімейні пари, які вже по декілька разів притягнуті до адміністративної відповідальності. Тобто протоколи направлені на смертельні на суд для подальшого розгляду, вони розглянуті і прийняті рішення судом. Цікаве, бо ще у мене по цій темі є питання. Давайте послухаємо дзвінок і продовжимо. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Так, як вас звуть? Меня зовут... Валентина. Да. Валентина меня зовут. Слухаем у вас, Валентина. Юрий Николаевич, у меня к вам огромная просьба всех жителей улицы Пирогова. Дело в том, что улица у нас узкая. Пешеходных дорожек, тротуаров нет. Большое количество людей проходит у нас по нашей улице. В течение осени 2020 года 5 аварий было на перекрестке.
Меня лично ударяли дважды зеркалом микроавтобусы проезжали, потому что разминуться две машины не могут. Я шла по обочине, мне деться некуда было, хоть я через забор прыгай. Меня ударяли зеркалом в плечо, составляли протоколы, полиция приезжала. Но вот до сих пор вопрос никак не решается. Все жители настаивают на одностороннем движении улицы Пирогова. Вы знаете, не дай бог, конечно, но произойдет когда-то несчастный случай. Но все-таки кого-то когда-то собьют. Потому что это неоднократно было. То на ногу наедут, то в бок ударят, то еще что-то. Когда грязь обливает грязью с ног до головы. Машины, вы знаете, ну не соблюдают правила дорожного движения. Дякую. Пожалуйста, к вам огромная просьба. Это просто наболевший вопрос такой. Напротив соседка живет. Но это давно было. Трактор въехал в дом, стену завалили. Так, я зрозумів. Дякую, дякую. Також це досить слушне питання. Встановлення дорожнього знака на одностороннє движення. Дякую. Дякую, да, досить слушне питання, досить гарне питання, яке подібна, має місце. Так, так, подібна проблема, я для себе записав, також ми розглянемо це питання. Я підготую відповідні листи, це також те, що я вам обіцяв. Проведемо дану бесіду. Так, зрозуміло. Повертаючись до жертв так, сімейного насильства, неодноразово, там я пам'ятаю, що були ті самі рейди, де ваші колеги розповідали нам так про те, що от виїздить наряд поліції, так, в таку так. родину. І ну, якщо це жінка, так, а здебільшого це жінки, жертви, вони починають взагалі знову ж таки чоловіків своїх захищати потім від поліції, так, оце так, закінчується. Є й такі факти, mm-hmm. так. Ну, тобто, що в таких ситуаціях робити? А знову ж таки, ну, а виїздити потрібно, тому що ти ж не... Ну, ви ж розумієте. Навіть якщо це, там, не знаю, 5 викликів там, за тиждень в одну родину. Ми люди закону. Mm-hmm. Якщо ми приїжджаємо на виклик, викликали наряд поліції, він не може сфальсифікувати документи, відібрати пояснення, що було так, було так, було так, хоча воно було в дійсності, в реальності. Вона дає нам пояснення і надає. І тоді ми класифікуємо даний вид правопорушення. Якщо до приїзду поліції вони заспокоїлись, ми розуміємо, що може бути стресова ситуація, дружини так, чоловік прийшов випивший додому, у них відбулася сварка, і вона з метою того, щоб вона не продовжилась, викликає її поліцію. Чоловік заспокоїться, це також є одним з профілактичних засобів, так, виклик поліції. Чоловік заспокоїться, не продовжує дані діяння, тому вони миряться і нам пишуть відповідні матеріали, що на даний час вони прийшли до примирення. І ви розвертаєтесь і їдете? Ми документуємо так? даний факт, що вони прийшли до примирення, так, і ми не розвертаємося, їдемо, ми патрулюємо далі вулиці. Дзвінок маємо, давайте послухаємо. Вечір добрий. Добрий вечір. Так, як вас звуть? Андрій. Слухаємо вас, Андрій. Ну, ми всі знаємо, що у нас вже на протяжении года ремонтують вулицю Шосейну, бывшую Артема. Угу. І з'їзд Горбатого моста неудовлетворительний, скажімо так. Не проезжий. І всі машини тепер двигаються в сторону мікрорайонів по вулиці Пушкіна. Угу. Водители двигаются с сумасшедшей скоростью. Там невозможно ходить по улице Пушкина, а тем более детям пересекать улицу Пушкина в частном секторе. Неоднократно мы писали письма, чтобы установили лежачих полицейских на улице Пушкина, чтобы сократить скорость по улице Пушкина. Наши городские власти никак не реагируют. Пишут отписки, мы будем принимать решения на сессии, и так ничего не сделано. Это касается пересечения Пушкина-Лермонтова, Пушкина, по-моему, еще улица, сейчас она называется Малевича. Что можете сказать? Дякую вам за це запитання. Знову, слушне запитання стосовно так, переїзду вулиць. Я вважаю, що ми це питання вже дійсно розглянемо в комплексі разом з міською радою. Тобто ми розуміємо проблематику, яка на сьогодні в громадськості, тобто дійсності. Там не вистачає тротуарів, що потім породжує дорожньо-транспортні пригоди. Так, де жінка не може навіть пройти, тому що автомобілю немає проїзду. Тобто ми розуміємо, що основні з функцій ДТП є також вулична мережа розв'язка, так? Тому це питання я також собі занотував. Лермонтова і чоловік назвав ще Пушкіна. Одну... Пушкіна. Лермонтова і назвав ще одну вулицю. Шосе, ну... Ні-ні-ні, назвав останню, як вона називається. Малевича. Малевича.
Ми також поспілкуємося по даному питанню. Я гадаю, що я його винесу на широкі обговорення. Будемо приходити до того результату, який потрібен дійсності на сьогоднішній день. Ну, давайте ще кілька слів скажемо по крадіжках дома, квартири, будинки. І взагалі, от яка тенденція, що можна сказати, побільшало, поменшало? От якщо б ви цифри побачили, ми з вашого звіту взяли їх в порівнянні, знову ж таки. Так, в порівнянні можу вам повідомити за шахрайство. Так, ми недавно заслуховували повністю всі кримінальні провадження, які стосуються шахрайства, тому що це одним є із також пріоритетних напрямків роботи, діяльності поліції. Можу повідомити, що да, дійсності у нас на даний час 3 справи вже направлено звинувальним актом до суду. Ще є близько 5 справ, які ми маємо направити до звинувального акту до суду. Також є встановлені місця скоєння правопорушень близько 20 фактів. Тобто це пересилка по OLX, також здебільшого переважають дані факти. Тобто люди замовляють кошти, так, шахрайським методом їх отримують їх в інших областях, в інших містах. І ми направимо відповідні кримінальні провадження для подальшого їх дорозслідування і прийняття рішення згідно чинного закону. Добре, давайте ще один дзвінок послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, як вас звуть? Олександр. Слухаємо вас. Я б хотів задати вопрос такой. Ви сказали, що будуть піші патрулі в вихідні дні. Так, так. П'ятниця, субота. Ми спілкувалися, так, пам'ятаю. Будьте добрі, щоб вони звернули увагу на те, як у нас люди переходять пішохідні переходи по зебрам на нерегулируємих участках. У нас создается такое впечатление, что только водители ездят криво по тротуарам и еще где-то. У нас человек, если зебру увидел, он все, глаза закрыл и бежит вперед. Он в домике, он самый смелый и здоровый. Телефон из рук не выпускают, наушники в ушах, капюшоны на голове. Никто голову вправо-вево не поворачивает. Дякую вам. Поэтому будьте добры. Я вас зрозумів, я сам водій, бачу дану проблематику. Ну так, от був подібний дзвінок від пішохідів, а тепер водії відповіли. Ну ви розумієте, що це також є виховання, наше особисте виховання, те, чому нас виховували в школі, те, чому нас навчали в університетах, технікумах, училищах, як правильно, вірно переходити дорогу, на які сигнали світлофору і так далі. Для нас також це є основним з напрямків, я вже зрозумів, для того, що ми могли контролювати, для себе я записав і буду доводити на інструктажах до особового складу, для того, щоб вони слідкували за даним напрямком. Сьогодні у поліції некомплект складає 90 працівників. Ну, це багато. Невірно. Це близько, з вашого звіту. Вже менший некомплект, близько 80 на даний час. Звіт був за 4 місяці, так. Є некомплект. На сьогоднішній день у нас є 356 чоловік за штатом. Некомплект дійсності близько 80 чоловік. Ну, 80 поліції, це теж так. Багато, не 5, так, не 10. Багато, так, багато. Люди не хочуть працювати в органах. Можливо, давайте на роботу запросимо когось, якщо давайте. Є бажаючі. Ми проводимо відповідну профілактичну роботу. Я можу звернутися в прямому ефірі. Я дуже вдячний вам за те, що ви підняли цю тему. Чому ми запрошуємо людей в поліцію завжди. Тобто пройти певні тести. Є багато охочих, повірте. Іноді я провожу співбесіди, є близько 10 чоловік на одну посаду. Однак не кожен може пройти відповідні тестування, не кожен може пройти відповідну фізичну підготовку, тобто яку потрібно здати. Людей... Ось, до речі, ваш телефон з'явився, хто так, хоче так. Працювати в поліції. Я вже ваші передачі раніше його ну, не пам'ятаю. Диктував. Може. Ще коли ви до мене вперше прийшли, і тому було досить багато дзвінків, навіть були дзвінки, які перевіряли від дійсності керівник поліції. Я кажу, так, ми зрозуміли, вони перевіряли, чи я надав свій телефон справжній. Я його ніколи не приховую, він в мене завжди є, я відверта людина і завжди радий до діалогу і спілкування. Особливості я хочу також попросити громадян нашого міста, якщо є питання дійсності, нарікання на поліцію, телефонуйте, я новий очільник, я новий керівник,
я повинен розібратися в тій проблематиці, яка на сьогоднішній день існує. Ми повинні прийняти певні позитивні висновки і впроваджувати їх в роботу. Я рахую, що ми разом зможемо все ж таки змінити нашу роботу на краще. Чекайте дзвінків, а до нас вже хтось додзвонився. Добрий вечір. На мій телефон не телефонуйте, будь ласка, він у вас там в приймальні, тому я не зможу прийняти дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Так, як вас звуть? Віра Миколаївна. Так, я Віра хочу багатенько, ну швиденько. Мені 60. Давайте років. швиденько. Я прожила весь час у Красамиську Покровську. Багато разів зверталась до робітників поліції. Ну цього разу в мене був скачний випадок. А можна зв'язочок якось краще, тому що досить дуже погано чути. Через 8 хвилин. Вас хочу виразити подяку Джерелу Тимуру. Не поспішайте, ви дуже швидко говорите. Він мене спасав. Він мені допомагав вдихати, як старець. Віра Миколаївна, ви дуже швидко говорите, ми не можемо розібрати. Ми розуміємо, що ви хочете все сказати одразу, але, будь ласка, трішечки повільніше. Я хочу подяку. Я говорила, поставила 12 балів робітникам поліції, в частності, Джураєв Тимур, я так і не знаю отчество, який приїхав на виклик через 8 хвилин, я питав сильний самоліт, я його не знаю, допоміг мені все зробити, виявилося, що той, що до мене заліз у моє помешкання, 15 років судимості в нього. І зараз відставили. Ну, потім він зв'язався з Підідовим, допоміг мені зв'язатися з прокурором. Про мене доставляв. Я старочкою, і от нас, я дзвоню, я не можу доїхати туди. І мені кажуть, я його допомогти не можу. І тут собі перезвонив, сказав. Дуже приємно, що ти ці слова. Він вам допоможе. Якщо я не розумію, то я ні. Робітникам цього разу. Так, Віра Миколаївна, ми вам також вдячні для того, що ви з нами спілкуєтесь і завжди вірити, що ми вам можемо допомогти. Віра Миколаївна, питання у вас якісь є? Тому, ну, про подяку ми почули. Ні, щось запитати ви хотіли б? Хочу подякувати на Сімпл і Квін. Добре, дякую вам. Все, я записав за те, що працівника. Ви внесли позитив. Так. Заохочений буде, так? Так. Так. Повертаючись до вашого штату і на комплекту, озвучите середню зарплату, яку сьогодні отримує поліцейський? Середня заробітна плата від 12 тисяч в середньому. Середній вік поліції помолодшав. Як ви балансуєте між досвідом та молодістю? Що ви маєте на увазі помолодшав? Ну от, якщо у нас є ці кадри, давайте покажемо їх, давайте. Де ви спортом займаєтесь. От я звернула увагу, що у вас багато, ну от я бачу, що дійсно... Ну, ну, ви молоді бачите, люди. Якщо навіть з цих кадрів брати, ви бачите, що вікова приналежність, тобто близько 50% тут особового складу віком від 25 років до 40, навіть більше, ніж 50%. Тобто це досить є приємно, це досить є позитивно, тому що ви бачите самі, що люди хочуть йти працювати, люди бажають йти працювати, ви бачите, які в нас чудовий особовий склад, який хочуть вдосконалюватись, тому що було деякі нарікання, що займаються спортом, нічого не роблять. Це невірне нарікання, тому що в кожному органі поліції, як зауважив наш голова Національної поліції Ігор Володимирович Клименко, особовий склад повинен займатися професійно, повинен вдосконалюватись. І тому, згідно розпорядку дня, є години, які нам дозволяють спочатку теоретичну частину, а потім фізичну. І ми цей час використовуємо особисто для покращення наших результатів роботи, тому що тільки професійно якісний працівник може надати поліцейські послуги громадянам відповідної якості. Дзвінок маємо. Сьогодні я свої прямо запитання не можу вам ставити, тому що люди дзвонять. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Так, як вас звуть? Так, ми Юрій чуємо. Ніколаївич. Так, я вас слухаю уважно. Я представитель 13-го квартала, Майя Григорьевна. Ваше відділення міліції знаходиться на території моєго квартала. Так. І от на цьому участку від вашої поліції до Сіверних ворот центрального ринку устроїли зараз, це якесь безумие.
не соблюдается правила движения. Машины а фуры полиции идут. Куда сами? Асфальтное покрытие не предусмотрено на такую нагрузку. Вы маете на увазі кількість автомобілів, які проїздять? Ширина асфальтного покрытия идет на одностороннее. Выезжают с рынка машины, которые паркуются, которые здесь поставили знак уже, чтобы остановка запрещена. Все равно становятся, машины подъезжают, не едут на территорию рынка, останавливаются здесь под знаком, под забором жителей. И людям невозможно пройти. Раньше была только открыта калитка, и ходили жители, ну, въезжали там велосипеды, на велосипедах. А сейчас идут машины, которые, как говорят, везут груз, разгружаются, останавливаются, едут другие машины с Беленького, с Соловьяненко. В общем, какой-то хаос. Беленький слайм, и людям уже не так. Это самые те улицы, от які ми в сюжеті показували. Невозможно так. Дышать, жить спокойно на этой территории. Мы уже неоднократно обращались. Нам уже и помогали. Спасибо работникам милиции оперативным. Ребята приезжают. Но понимаете, наскоком этот вопрос не решишь. Нужна какая-то конкретика. И чтобы сообща, не только чтобы полиция одна занималась этим, потому что это невозможно ни практически, ни теоретически. Надо как-то все это скомпоновать и поддержку нашей мэрии. Это мы зрозуміли, ми зрозуміли ваше запитання, досить слушне також. Юрій Николаевич, так, я вас чую. Как мы можем прийти к вам на прием, потому что это, знаете, в 5 минут не вложишься. Дивіться, я приймаю людей завжди, я завжди на роботі з 7:15 ранку і їду додому майже о 20:00. Ви можете до мене прийти, але ви бачили мій номер телефону. Попередньо, будь ласка, зателефонуйте, щоб я десь був не у відрядженні, або на місці. Я майже завжди весь час провожу в поліції. Тому, будь ласка, зателефонуйте, нема проблем. Я приймаю, навіть якщо є карантинні заборони, я завжди приймаю громадян, виходжу до них і спілкуюсь. У мене з цим проблем немає, тому що завдяки вам я можу почути ті проблеми, які дійсно є. Ми можемо з вами на них поспілкуватися і знайти позитивний результат. Тут така проблема, я так думаю, що вона... Це наша територія. Дайте жінці висказатися. Це ваш кабінет. Знайти общий язик. Так, да. Є мій номер телефону, будь ласка, да, зателефонуйте мені. Я записала цей телефон. Так, зателефонуйте. І непосередньо на нього обратитися і подійти к вам, да? Так, да. Це мій особистий номер телефону, він не змінюється вже досить тривалий час. Записала, все. Спасибо вам огромное, удачі вам в роботі. Дякую вам за запитання, гарного вечора. Спасибо вам большое. Які сьогодні потреби у Покровської поліції? Чого вона потребує? Що має робити влада, громада, от щоб ми відчували себе захищені? Я зрозумів ваше запитання. Ми дане питання обговорювали з міською радою, з радником мера, з мером, з його заступниками стосовно того, що ми, якщо ми хочемо бачити збільшення результатів, розуміти, що технології всі йдуть вперед. Тому також поліція наша, якщо збільшується кількість населення, якщо збільшується розвиток міста, повинна розвиватися наша поліція. Тобто повинні бути додаткові вливання. Забезпеченість у поліції існує, вона досить непогана. Однак, щоб ми робили свою роботу якісніше, краще, ми створюємо відповідні програми, де ми їздимо по міських радах. Пропонуємо їх для того, щоб ми могли збільшити послуги нашої поліції з метою того, щоб забезпечити кращу безпеку громадян, дотримання їх прав та свобод, забезпечити кращу протидію злочинності, також документування даних фактів. Дзвінок маємо. Давай. Добрий вечір. Так, я чую вас. Ага. Вопрос Юрію Вікторовичу, Ніколаївичу у мене буде. Так. Ставте своє питання. Да, задавайте запитання. Ага. Я вас чую, уважно слухаю. Ага. Юрій Ніколаївич. Так, я вас слухаю. Слышите, да? Да, я слухаю, я записую, тому у мене голова опущена додолу. Ага. Вы слышите меня? Так. Ага. Значит, во-первых, по поводу оценки вашей работы. Вымкните... Активно, оперативно и даже круглый стол. Большое спасибо, Алё. Но у меня такой вот вопрос. Это, видимо, не только к вам, но и к хозяйственникам. Суть. Микрорайон Южный. Добре, що там?
А дайте телефон, будь ласка, тій жінці, яка вам диктує, Южний, щоб ми напряму поспілкувалися. Там, де дитячі площадки, хазяйственна частина двора, де повинні бути цвітники, кустарники. Так, так. Стоят машини. Так, там стоят машины, порой вытоптали, ни травы, ничего нет. Так, частная территория. Вопрос, это ваша, так сказать, компетенция или это звонить к хозяйственникам? Люди часто спрашивают, вытоптали траву, я зрозумів ваше запитання. Я зрозумів. Загубили. Я зрозумів ваше запитання. Дякую, також дане запитання має велике значення для громади, ми це розуміємо. Я вважаю, що ми саме першими повинні зібрати, хто у нас є голова ОСББ певних дворів, спільно з поліцією дане питання розглянути. І розуміємо, тому що це автомобілі ставлять мешканці даних під'їздів, будинків і тому подібне. Розуміється, що згідно закону забороняється ставити дане питання. Однак, на превеликий жаль, я можу повідомити, що ні одного телефонного дзвінка до сьогодні не було, що люди ставлять або автомобілі з порушенням правил дорожнього руху на зелених надсадженнях. Тому я вважаю, що я для себе записав, тим паче записав адресу, і ми проведемо ту роботу, яку я вам тільки що повідомив. Добре, сьогодні ми почули от такі різні оцінки вашої роботи. Давайте подивимось опитування людей. Ми ставили їм питання, як вони оцінюють вашу роботу, що вони нам розповіли. Думаю, що треба їм краще працювати на людей. Не можуть захистити, ще й ці винуваті люди лишаються, котрі заявляють до поліції. Там. Є якісь моменти, які улучшили, да, там, качество життя людей, це однозначно. Да, там. Я не употребляю за рулем, від цього не страдаю. Ну, мені подобається те, що нет от этих от постійних перехватів, каких-то чого-то. Непонятно, коли ночью з дітьми їдеш, вони починають там щось, а у вас тут, а то, а все, а колесо накачано, не накачано. Ну, я думаю, всі ми розуміємо, для чого це робиться. Зараз цього немає, це класно, звісно. Сам я визивав, не приходилось сталкиватися, але по розказам знайомих все в порядку, удовлетворительно. До того, як наша міліція стала поліцією, вона працювала плохо. Потом вот эти были все реформы с полицией, как по мне, они стали намного лучше работать, и типа, ну, я удовлетворен. Ну, я думаю, у всех есть какая-то небольшая боязнь чуть-чуть, что, допустим, в Америке, допустим, полицейский друг человека, у нас все-таки еще тянется из старых времен, что немножко побаиваются, да, может быть, по разным причинам. Я лично особо не побаиваюсь, но это в целом так люди. Я с ними не мав справи, слава Богу, еще, и тому, але по общей ситуація, яка склалася в нашому місті, то я дуже добре оцінюю роботу поліції. А тепер давайте наостанок подивимося результати опитування за QR-кодом, яке тривало. От як ви оцінюєте роботу Покровської поліції? Незадовільно 75, задовільно 25. Тут, що можете бачимо сказати? Бачимо для себе результат, над яким потрібно працювати. Угу. Ось і все. Будемо робити відповідні висновки, відповідну роботу. Однак хотілося б, якщо незадовільно, розкласти по пунктах. Тобто, що незадовільно, так як ми почули, да, для прикладу, що, ну, що подобається, дає оцінку поліції людина, так, яка, для прикладу, не, взагалі не мала справи. Або може цих незадовільно чи задовільно бути особи, для прикладу, де ми їх притягли до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності, зрозуміло, для них це буде незадовільно. Тобто, ми розуміємо для себе. Просто критерій задовільно-незадовільно, він вами недопрацьований трішки. Ось і все. Дякую за зауваження. Будь ласка. Ще є що додати? Чи будемо прощатися? Я хотів би додати, дякую вам за можливість прийти до вас на передачу, також почути громадськість, почути громаду, їхні певні проблеми, питання. Ще раз надати свій номер телефону, для того, щоб громадськість могла більше зі мною спілкуватись особисто, не тільки приходити на зустрічі, це досить є для мене важливим питанням, тому що надання наших поліцейських послуг якісних є основним завданням, а також є в нас певна дорожня карта, де ми працюємо. Це також, як зауважили більшість громадян, боротьба з дорожньо-транспортними пригодами, тобто порушення правил дорожнього руху, так, боротьба з наркоманією, боротьба з майновими злочинами, що є основними критеріями для нас, тобто професійне виховання наших працівників поліції. Тобто хочеться зауважити на те, щоб в дійсності люди, які бажають працювати в органах
поліція також зверталася до нас. Ми завжди раді. Може, якщо їм не надають певні відповіді на запитання, хтось хоче прийти до поліції, будь ласка, мій номер телефона є, мій кабінет відчинений. І вам дякую за те, що знайшли час і прийшли сьогодні до нашої студії у цю вечірню годину. Я сподіваюся, що певні акценти у вашій роботі ми для вас також сьогодні позначили і, можливо, трохи чимось були корисні. Вважаю, що користь ми звідси візьмемо всі для себе, особливо я, тому що для мене це досить важливо почути думку громадськості, почути їхні проблеми, а також допомогти у вирішенні їхніх питань. Ну, а вам залишається лише побажати сил та наснаги в боротьбі за законність. Дякую. Покровській великій громаді. Дякую. А у нас на цьому все. До наступних ефірів.